Два роки відписок та ігнорування. Мешканці житлових комплексів на Люздорській дорозі досі залишаються без дитсадка та школи. Хоча у новобудовах живе вже близько 20 тисяч людей. Від міської влади жодної реакції, а поруч зводять нові хмарочоси. Де навчатимуться діти, незрозуміло. Що кажуть люди? У сюжеті далі. 20 тисяч людей без школи та дитсадка. Як наслідок, перевантажені навчальні заклади поруч та затори на вулиці Космонавта Комарова зранку. Люди кажуть, обрали житло в Альтаїрах та Дмитрівському, бо забудова передбачала зведення школи та дитсадка. Але обіцяного так і не дочекались. Многі купують квартири, знали, що тут буде строїтися школа вже до цього, тому що дивилися це на сайті міста, на плані. Как бы рассчитывали на это, но однако приходится возить во все стороны города. Мы когда покупали квартиру, мы смотрели план территории, мы учитывали, что здесь построится школа, что наш ребенок будет ходить в школу возле дома. И это будет, ну, как бы комфортно, удобно, и это был один из критериев выбора жилья при покупке. Сейчас сложилась такая ситуация, что мы ходим на митинги. Ребенок їздить в школу в Приморському районі. Вже два роки мешканці новобудов намагаються достукатися до міської влади. Пишуть звернення та отримують відписки. А іноді ще й грубощі на свою адресу від чиновників. Коли приходимо до горсовету, звичайно кажуть, що ви тут стоїте, ми і так працюємо. К сожалению, результату роботи ми швидко не бачимо. У мерії пообіцяли побудувати школу ще наприкінці липня минулого року. Нині вже навіть виділили для цього земельну ділянку. Відтоді від чиновників жодних звісток. Мікрорайони ростуть, генплани постійно міняються, одні і ті ж перерисовуються. А по факту нічого немає, ні школи, ні садів. Про одеську проблему знають вже навіть у Києві. Це питання на засіданнях Верховної Ради озвучував нардеп Артем Дмитрук. А от в Одесі на його виступи реагують сміхом, каже депутат. Когда я пришел на последнюю сессию городского совета, я озвучил проблему, которая есть здесь у жителей всего Альтаира. Это проблема отсутствия школы и садика. И для Труханова это показалось смешно, то есть у него это вызвало смех, и для него это не проблема. Это так и есть. А на самом деле то, что здесь происходит, отсутствие школы и садика в этом огромнейшем, можно сказать, даже микрорайоне, где живет больше 20 тысяч людей, это яркий показатель того, как на самом деле сегодня в лапках работает местная власть. А поки чиновники бідкаються, діти, які мешкають у цьому районі, переходять у наступні класи. Тим часом у багатьох сім'ях підростає малеча та готується йти у дитсадок або до школи. Поруч зводяться нові житлові комплекси. Куди підуть навчатися ці діти, незрозуміло. Адже місця у закладах освіти незабаром скінчаться зовсім. Мені непонятна ситуація, чому ми повинні просити у власті, да, о том, що дайте нам, пожалуйста, школу. Хоча, по ідеї, ми вибираємо власть, щоб вона заботилась о нас, строїла об'єкти соціальної інфраструктури. Тетяна Фоміна, Ксенія Сітінська, Анастасія Крічко, 7 канал.